Уже практически полных два года пандемия COVID-19 борется с человечеством. COVID-19 стала шестой по смертности и заболеванию в мире среди всех пандемий. По миру заболело 249 миллионов 440 тысяч 486 человек. Уже умерло 5 миллионов 47 тысяч 542 человека. По странам по заболеванию на первом месте США, на втором Индия, на третьем Бразилия. Украина на 17 месте. Темпы распространения коронавируса в 53 странах европейского региона вызывают серьезную озабоченность. Но если 95% населения Европы будет носить маски, можно сохранить жизнь почти 190 тысячам из 500 тысяч человек, которые могут умереть до февраля 2022 года. По числу случаев COVID-19 в Европе она приближается к рекордному уровню. А наиболее распространенный штамм в регионе – Дельта. Рост заболеваемости объясняется двумя причинами – недостаточным охватом вакцинации и ослаблением ограничительных мер. В России в Москве с 28 октября введен локдаун. Закрыты все рестораны, торговые центры, спортзалы, школьники ушли на каникулы, студенты на удаленном обучении. В Украине коронавирусная инфекция COVID-19 впервые была диагностирована 3 марта 2020 года в Черновцах, а через 10 дней был зафиксирован первый летальный исход в результате коронавирусной инфекции. На 5 ноября в Украине насчитывается 3 миллиона 32 951 заразившихся коронавирусом. Из них умерло 70 842 человека. Заболевших за сутки на 5 ноября в Украине 26 488 человек. Это не рекорд, но очень близко. Мы занимаем 6 место в мире по заболевшим за один день. Умерло 696 человек. Мы на 3-м месте в мире и на 2-м месте в Европе по умершим за один день. Распределение инфицированных COVID-19 в Украине по возрасту. До 17 лет 5%, с 18 по 29 – 11%, от 30 по 49 лет – 37%, от 50 до 69 лет – 38%, с 70 лет и старше – 9%. Распределение инфицированных COVID-19 в Украине – женщины – 60%, мужчины – 40%. Всю интересующую информацию по коронавирусу украинцы могут получить, позвонив на бесплатный номер 0800 60 20 19. Напоминаем, что решением Кабинета министров до 31 декабря 2021 года на территории Украины действует адаптивный карантин. А вот что говорят врачи в различных регионах Украины о ситуации с ковидом. Дуже важко працювати в реанімаційному відділенні, бачити необдумані смерті. Тобто, коли люди не захищаються і не розуміють, що це таке. У нас немає вакцинованих пацієнтів. Насправді, воно вакцина діє. Скільки, ну, починаючи від вересня, я йду в моніторних, у нас не було вакцинованих пацієнтів. 344 тонни кисню рідкого в день споживає Україна в закладах охорони здоров'я. 6444 40-літрові балони в день газоподібного кисню споживає Україна. І кисню не буде вистачати, коли ми не будемо слухатись і не будемо вакцинуватись. Оскільки лікарні і ліжка – це тільки маленька частина того, що відбувається в закладах охорони здоров'я, коли до них потрапляють невакциновані люди на ковід. Штам Дельта тим і підступний. Новий британський штам тим і підступний, що в нього перебіг зовсім інший. Кількість людей, які потрапляють із споживання одним пацієнтом, виросло в 5-6 разів. Хворі, які потрапляють, фактично 30-40%, вони йдуть зразу в реанімацію. В нашій лікарні 455 ліжок кисневих. І всі ці ліжка фактично зайняті. Загруженість лікарні коливається десь 90%. Розхід кисню складає близько 7 тонн. Так. Морально тяжело. Фізично, ну, там не так тяжело, а морально тяжело, тому що не, когда ты видишь, что ты ничем не можешь помочь, ну, тебе тяжело. А когда они начинают задыхаться, ну ничем ты не можешь помочь. Каждый день кто-то умирает. Ну, каждый день.
Все они не привиты, я говорю. Один лікар на 126 пацієнтів, 30 з яких є важкими, вкрай важкими, які вже потребують більше реанімаційних заходів. 4 з них на сіпапах, це я говорю про себе, про звичайного інфекціоніста, не реаніматолога. І ще 4 без свідомості з інсультами, наприклад. Це 126 пацієнтів. І ці примарні ліжка, які створюються оцими керманичами з обладміністрації, оце для того, щоб подати вам звіт, як вони ефективно керують, вони дуже сильно шкодять, тому що в цей час нам швидка знає, що у нас є ще 20 якихось там примарних ліжок вільних, і везуть до нас пацієнтів складних, а ми просто не маємо куди їх покласти. Про що каже цей графік? Що ми зараз тільки заходимо в пік, нас очікують 2 тижні дуже-дуже складної ситуації, пов'язаної з ковід. Це дуже страшно, я теж не вірила. Навіть новини не хотіла дивитися. Господи, це тут ця хвороба, я не представляла навіть це пекло. Я не могла ходити, то я такого страшного не співчувала. Прошу вас вакцинуватися, люди, бо це дуже серйозно. То не є жарти. Не балуйтесь. Де я можу вакцинуватись від COVID-19? Зробити щеплення усі охочі можуть у центрах масової вакцинації та пунктах щеплень. Дізнайтесь, як записатись у центр масової вакцинації на сайті vaccinationcovid19.gov.ua або за номером контакт-центру. На вакцинацію в пункті щеплень запишіться за номером реєстратури пункту або зателефонуйте сімейному лікарю. Пріоритет мають люди літнього віку та люди із супутніми захворюваннями. Перелік і контакти центрів масової вакцинації та пунктів щеплень шукайте на сайті vaccinationcovid19.gov.ua. Вакцинацію професійних груп, маломобільних громадян та організованих колективів із більше ніж 50 людей здійснюють мобільні бригади. Якщо ви представник професійної групи, зверніться до свого роботодавця, він запише вас на вакцинацію. Якщо ваш організований колектив має понад 50 охочих вакцинуватись, запишіться через контакт-центр МОЗ 0800 60 20 19. Якщо ви не можете самостійно дістатися до пункту щеплення, зателефонуйте до сімейного лікаря чи у контакт-центр МОЗ. Вас завчасно попередять про приїзд мобільної бригади. Вакцинація від COVID-19 запобігає тяжкому перебігу хвороби і рятує ваше життя. Дізнавайтеся про вакцини, можливі реакції на них та інтервал між першим та другим щепленнями на сайті vaccinationcovid19.gov.ua або за номером контакт-центру 0800 60 20 19.